гуркіт тракторів, цокотіння відбійних молотків, дзичання бензопил та гарчання моторів. І з усіма цими звуками на північну Салтівку поступово повертається життя. Тут лікують поранення, завдані рашистами найбільшому харківському району. Ну от поки відновлюємо, що можна відновити. Побыстрее для того, чтобы люди уже могли заезжать, как-то жить здесь. Ну, сейчас убираем то, что разбито. Робітники не приховують, відремонтувати все швидко не вийде. Адже у величезному спальному районі непошкоджені багатоповерхівки можна на пальцях перерахувати. Рашистські ракети та снаряди невпинно летіли сюди кілька місяців поспіль. Вдень та вночі, забираючи людське життя та завдаючи руйнувань. Що є такі дома, і, знаєте, і панелі вивалені, і великі пройоми від снарядів. Це роботи дуже достатньо, дуже багато. Це не день, не два, це не один місяць, самі розумієте. Вистачає роботи і місцевим двірникам. Уся територія попід будинками вкрита битим склом. Потужні вибухи пошкодили вікна чи не у кожній квартирі. І оконні рами. І стекла, і все треба було витащити. Роботи дуже багато. Працюємо бригадою. Бригада з 8 чоловік, стараємося все успіти. Волонтери допомагають. От якщо б ще не волонтери, ми взагалі б самі не успіли. Хочемо до зими, щоб все зробити. Поступово на північну Салтівку повертаються і люди, а отже й магазини та аптеки, лікарні та кав'ярні. 10-ю поліклініку роблять, а так-то прильотів зараз немає, встановлюють інфраструктуру, далі воду гарячу, отоплення. Навіть довелося збільшити кількість автобусних і тролейбусних маршрутів, аби не наражати пасажирів на небезпеку на зупинках громадського транспорту. У цьому районі Харкова встановили бетонні укриття. Як на зупинці стоять, ждуть, заходять, гріються, дивляться розписання автобусів, тролейбусів. Поначалу було не сильно багато людей, зараз доволі таки багато. Різний контингент, і на роботу люди їздять, і пенсіонери на ринок їздять. Саме на одному із тролейбусів на північну Салтівку дісталася пенсіонерка пані Зоя. Жінка вдруге від початку війни навідала свою квартиру. Днями їй безкоштовно поставили нові вікна. Вода, электричество есть, вода холодная есть, но ее надо, там у меня повреждены трубы, надо что-то менять, там сказали, сегодня вызвала, нету, как получат, так и поставят сразу, сказали, вот так, ну когда позвонят. От тільки в оселі дуже холодно, у під'їзді через ворожий снаряд вигоріли кілька поверхів. Тож поки відновити опалення комунальникам не вдалося, із поверненням у рідні стіни доведеться ще зачекати, каже пенсіонерка. Та радіє за сусідів, у будинках поруч все більше мешканців. Хоча тут, на північній Салтівці, досі інколи лунають вибухи. Адже до ворожого кордону лише кілька десятків кілометрів. Наталя Діденко, Ольга Коріленко, В'ячеслав Душка. Подробиці телеканал «Інтер». Марафон «Єдині новини».